Ми часто у цій студії говоримо про дерусифікацію та декомунізацію кожного разу із іншого ракурсу. Сьогодні цю тему будемо обговорювати разом із журналісткою Оленою Лівіцькою, яка і ділом, але в першу чергу словом, робить все, аби оті процеси стали історією. Вийшов твій матеріал нещодавно про те, що меморіал «Своя історія». Хочу, аби ти трішки про нього розповіла, власне. Все почалося якби з такої журналістської ініціативи. Найперше, змінити дати, з яких починається, власне, цей меморіал, з 1941 року на 1939 рік. Це відома вже історія, журналісти Луцька об'єдналися, аби це стало можливим, аби дати такий поштовх тим, хто з якихось невідомих причин ще роздумував, чи варто це робити, чи ні. А потім, власне, виникла ідея спробувати зібрати спогади, які ще лишилися, і знайти ті цікаві деталі про це місце, які, власне, ще залишаються якось за кулісами і невідомими. Отак я вийшла на ідею зробити цей текст і просто спробувала їх пошукати. Власне, мені здається, що вдалося знайти якісь такі ракурси невідомі і такі тези, про які досі не говорили, тому що досі, крім того, що цей меморіал постав на місці старого міського католицького або польського, як його називали в Луцьку, кладовища, власне, мало було що відомо. От, але коли людей запитувати, тоді зринають якісь цікаві інші деталі. Наприклад, мені взагалі було дуже цікаво такий один момент, коли опостював радійник про те, що він бачив, як ті могили, власне, ексгумували і відкривали її, прах розвіювався і залишалися тільки кістки, і він це бачив. Насправді те, що це Луцьке було колись кладовище, я теж не знала. І в тексті є про те, що там жодного знака, який про це свідчить, досі немає. Чому так? Я не знаю, чому. Мені здається, що ми просто отак мовчазно продовжуємо ті змісти, сенси, які були закладені в це місце радянською владою. Ми не знаходили в собі сміливості діяти по-своєму. І для того, щоб це змінювати, нам, виявляється, треба була війна. Ми зважали на якісь там взаємини з польською державою, можливо, чи ще на щось, і ми досі не означили це місце. Мені це дивно, тому що загалом різні туристичні цікаві місця і локації у нас в нашому місті давно вже означені, про них є інформаційні такі таблиці, якщо лучани гуляють містом, вони бачать, чи гості міста. От, власне, у цьому місці, мені здається, найперше проситься інформація про історію цього місця. І воно має право залишатися таким тільки за тих умов, якщо ми розкажемо його справжню історію. Інакше воно взагалі викликає багато запитань. Не знаю, чому, я знаю, що прикро, так, але от в Луцьку до цих пір була така червона опозиція, скажімо так, до війни. Зараз вони лягли на дно, мовчать, і їх не чути. І мені здається, це та золота пора, коли треба щось змінювати. Історії про ексгумації, це власне не ексгумація, це просто перепоховання були. Мені за час журналістської якоїсь роботи доводилося чути про ці перепоховання від простих людей, які там розказували, як вони переховували своїх рідних з одного цвинтаря на інший. Власне, вони от завжди подібні, тому мені здається, що є багато свідків тих перепоховань. Вже після публікації вдалося знайти, знайшлася, відгукнулася на цю історію людина, яка в той час була студенткою, і яких, виявляється, студентів Луцького педколеджу залучали на прибирання цього цвинтаря і на чищення, шліфування оцих меморіальних плит. І вона теж згадує, що вона бачила скелети під час перепоховань. І, власне, ще цікавіше, вона була делегаткою
студенткою, якій доручили в складі певної, напевно, делегації їхати до Бреста і привозити звідти оцей вічний вогонь. Вперше під час публікації, підготовки цього матеріалу свого, я дізналася про те, що виявляється у нас вогонь вічний, привезений з Брестської фортеці. І в тому теж, певно, такий символізм. І, власне, оця історія про російський штик, яку вперше мені довелося почути від старожила, вона теж нас поєднує саме з Брестською фортецею, тому що там точно такий самий російський штик в Брестській землі, як і в українській. Розкажіть трошки, в принципі, про історію меморіалу, те, що вдалося дослідити. Коли його заклали? Чому, власне? До чого приурочили? Історія відома до того, до 76-го року. Це було занедбане міське кладовище, досить велике. Територія, на якій постав меморіал, сягає 7 гектарів. Там були поховання часів, старожили пам'ятають написи, там ще 18-го століття. Історія ця, в принципі, досліджена краєзнавцями, ще Вальдемаром Пясецьким, є старі світлини з цього місця, старі світлини з поховань польських воїнів, які були в центрі цього цвинтаря. Власне, це як цвинтар, це існувало до 76-го року. Чим цікавий тим, що крім поховань звичайних цивільних, там були поховання польських солдатів, які загинули у Першу світову, якраз в тому місці, де зараз центральна якби споруда меморіалу. Там були поховання радянських воїнів, визволителів Луцька справді. У куточку були поховання НКВДистів, які боролися якраз на теренах Волині з так званими українськими націоналістами буржуазними, так, і бандерівцями, і гинули під час різних акцій. Ну і, власне, було кілька звичайних таких цивільних поховань уже пізніших часів радянських. У 76-му році, в часи застою, виникла ідея зрівняти цей цвинтар, тоді якраз так дійшло до впорядкування архітектурного міста після Другої світової. І ідея закласти в ньому, напевно, певні якісь такі радянські сенси, тому що Волинь так чи інакше залишалася прикордонною територією, хоча на той час Польща ще була комуністичною. І що цікаво, якраз на відкриття цього меморіалу, рік будували його, у 77-му році вже відкривали, запросили делегацію з Польщі, там було два воєводи з двох регіонів, тоді вони ще називалися перші секретарі, так як і у нас. І йшлося про польсько-радянську дружбу. В той час цей російський штик стояв просто на польських могилах, які просто зрівняли із землею. Уже після публікації про меморіал дехто ділиться спогадами про те, що чув, що землю, яку вивозили з меморіалу, складали на території університетського стадіону, який зараз за гуртожитком третім біля Сапалаївки, і таким чином рівняли стадіон і готували для нього місце. Я ще не дослідила цю тему, треба ще поцікавити, можливо, якби хтось побачить цю передачу і відгукнеться, і поділиться якоюсь інформацією, яку чув чи бачив. Але якщо так, то це моторошна історія про те, що просто стадіон, так, на землі з могил, тому що далеко не всі поховання звідти дістали і перепоховали. Більшість це просто зрівняли і втрамбували бульдозерами. Плити так само брали на фундаменти, як згадують старожили, під час для будов Луцька. Яких саме невідомо, будівельники на той час про це не дуже розголошувались. І, власне, це був такий радянський час, коли, можливо, якщо хтось і говорив про те, що це не дуже добре, то десь тихо і на кухні. От, власне, прикро, що ці плити десь стоять під якимись луцькими будинками. І мені здається, от ми про це маємо більше говорити.
ми навіть не те, що про це не говоримо, а якось дуже мало хто в принципі про це знає, починаючи з Луцького кладовища до стадіону. Взагалі б ніколи ніхто не міг про це подумати. Здавалося б, ніхто, я впевнена. До речі, про цей шпиль, що мене здивувало, що ті, хто будували його, їм давали ковбасу варенку, яку важко було знайти. І це теж такий радянський підхід влади, коли от ті, хто десь біля корита, так би мовити, от вони і годуються тим. І тут теж таке, я постійно теж повертаюся до Гавіаліса, де він описував, як приїхали робітники, і вони вперше в своєму житті там з Москви побачили ананас і апельсини. І вони були здивовані, що в принципі такі овочі, фрукти можуть бути. Тому що от ті, хто були ближче, власне, до влади, могли їх отримувати, а ті – ні. Якщо говорити про роки, 1939, там теж в статті згадується про те, що навіть тоді в кулуарах люди говорили, що 41-й – це неправильно, а все-таки потрібно 39-й, але цензор заборонив про це писати. Можливо, розкажеш про це трішки детальніше, як це було? Мене дуже здивував цей момент. Власне, я вирішила пошукати журналістів, які висвітлювали ту подію, маючи намір знайти очевидців. Така думка на поверхні, бо я журналіст, я знаю той, хто є на тій події, він обов'язково має якісь деталі в пам'яті, і ті деталі, про які немає в його текстах там, чи репортажах. Так, власне, я згадала про Михайла Юхту. Ця людина була голосом Волині, тому що з його голосом прокидалася вся Волинь, він був радійник, і навіть я пам'ятаю цей голос з радіо. І мені здається, що я і досі впізнаю Юхту за оцим голосом. І от, власне, це його спогад про те, що коли він розпитував людей під час відкриття про різні там враження, то багато лучан казали, що тут правильніше було би написати дату 1939 рік. Тому що, а все просто, тому що люди в Луцьку і на Волині, вони війну цю починають з 39-го року. І хто би не розпитував, це на поверхні, це кожна бабуся в селі чи в місті починає згадувати про Другу світову, починаючи з вересня 1939 року, як вона ще там малою, наприклад, не пішла на 1 вересня у школу, тому що почалася війна. Мені дуже цікаво, що от якраз про це говорили ще тоді, тому що зараз, коли ми про це говоримо, це подається так, ніби от ми... Це такі нові віяння, а для чого це робити? А от 1941-й – це історія, це так було, це наші діди в це вірили. Виявляється, наші діди в це не вірили. Вони прекрасно знали, що війна почалася у 1939-му, і про це навіть говорили журналістам у своїх інтерв'ю. Тому я дякую Михайлі Юхті, що він про це згадав і вважав за потрібне це сказати. Це дуже важлива така деталь. І ще про назву, власне, те, що є, що в темну пору доби це все робили. В мене дуже багато питань, чому, і я розумію, що ставлю їх вам, і, напевно, не зовсім коректно, але все-таки, на ваш погляд, чому саме в темну пору доби? Що хотіли приховати? Оті перепоховання чи ще щось? Я думала над цією фразою, мені здається, не зовсім все, напевно, робили в темну пору доби. Але цей чоловік, який мені про це згадав, він, це Микола Вершбицький, йому 84, він лучанин, звичайний рядовий лучанин, інтелігентний дуже. Це людина, яка ходила кладовищем, слухала орган, який звучав, виявляється, в каплиці звучав орган, і розрізняє на слух, що це був Бах. А насправді чоловік, звичайний робітник Луцького автомобільного заводу. Я до нього часто звертаюся за спогадами. І коли треба було спогади про меморіал, я знала, що він жив недалечко від цього місця і ходив в школу недалеко. Тому, власне, в нього я і запиталась, бо у нього це було на очах. Так от він саме згадує, що більшість робіт проводили, власне, рівняли ці могили, проводили в темну пору добу і вночі в темну там працювала техніка. Тому що та все просто, тому що, щоб менше було цікавих. Якщо люди говорили про 39-й, то навряд чи вони дуже так вже й мовчали про те, що роблять свинтарем.
Та й зрештою навіть вхід був за перепустками на відкриття, що мене теж дуже здивувало. Тобто не кожен міг піти, бо могла пройти не та людина і щось там зірвати. Ну, не треба забувати, що це все-таки було на Західній Україні, так? І ну, символіка цього місця і зміст, які туди заклали, просто вражає. Ці могили НКВД-стів, які ці прізвища, цей напис про те, що це люди, які боролися з бандерівцями, він донедавна ще був на цьому місці. І ну, це для них було принципово, напевно, зробити от саме от таку історію в центрі Луцька, саме на польському кладовищі. І тому я думаю, що боялися, звичайно, провокацій. Ну, як-не-як, 77-й рік, коли там вони вважали, що поставили крапку в бандерівській історії в 50-х роках, але як виявилось, як ми зараз бачимо, вони її взагалі не поставили, так, і продовження є. Чому так якось, от кажу, дуже багато в мене чому. Станом на там 70-ті роки всі розуміли, що от 39-го почалася війна, навіть ми говорили з істориком, він казав, що з того самого почалася, що й зараз, почали бомбити аеродром. Все якось минало. Навіть 9 травня, як з'ясувалося, теж наші діди ніхто не святкували, і воно почалося десь аж так само в 60-х роках, в другій половині, коли це з'явилося. Незалежність. Мене це дуже дивує. Здавалося б, все радянське мало б зникнути. Ну гаразд, не під час, не 91-го, не 96-го. 2004 рік був шанс. Знову нічого не змінилося. Далі революція гідності. Вже здавалося б, ну після цього, ну вже точно. Вже точно, вже однозначно. І досі все на місці. І навіть якщо говорити про західні міста, порівняти Луцьк з іншими, то він все навіть зараз змінює суттєво повільніше. Десь ми читаємо 54 вулиці, десь 78. В Ужгороді там обговорені щодо 200, понад 200 вулиць триває, хочуть перейменувати до кінця року. А у нас якось так дуже-дуже все повільно. Чому так? Ну, я не історик, мені складно це пояснити якимись такими доказами і фактами, але я журналіст, я часто слухаю старших людей і порівнюю. І у мене таке відчуття, що просто ну, недаремно про наш регіон кажуть як про Червону Волинь. Це не тому, що ми такі червоні насправді, а тому, що ми добре пропрацьований регіон. Тому що ну, територія, де зродилася УПА, вже буквально там в 44-му році сюди прибуває загін Олексія Федорова, НКВДиста, який тут має спецзавдання боротися з бандерівцями, бульбашами і так далі. І ця вся робота, вона ж продовжувалася. І ці всі міфи про те, про бандерівців, про бандитів, вони ж досі живуть, а вони сформовані в той час. Ми настільки потужно пропрацьована земля нашим ворогом, скажімо так. У нас потужний ворог, ми зараз бачимо, як Росія, наскільки сильно вона працює в цьому сенсі, так, і вона мізки людям змінила в цілій своїй країні. То чому тут дивуватися? Мені здається, що просто це наслідки оцієї такої системної, постійної роботи в цьому напрямку, цих всіх російських штиків, які запихали в ці наші райцентри, наші землі, і якщо ну, навіть символічних, так? І власне, тому так повільно, тому зараз доводиться пояснювати, чого, власне, 39-й. Мені здається, тут ще вина трохи і нас самих, от навіть журналістів, так? Тому що нам треба більше пояснювати. Якщо от зараз, у 2022 році, матеріал про меморіал викликає багато чому і якихось ми дивуємося деталям, то це означає просто, що ми досі мало про це говоримо. Якщо зараз виникає питання, а чому, власне, 39-й? Коли у мене сусідка запитує, слухай, ну а навіщо міняти ці ордени? Так вони ж, ну це ж історія. Якщо у неї такі питання виникають в більшості, значить ми не доказали цю історію. Нам треба ще і ще писати, показувати і знімати на цю тему сюжет.
Як реагуєте на коментарі під своїми матеріалами, під іншими, де пишуть, це зараз не на часі війна, треба там воїнам гроші, а ви от збираєтесь тим, займаєтесь тим, що не потрібно. Це знову ж таки і про перейменування вулиць, і про меморіал це було. І кажуть, ще щось там будуть змінювати на меморіалі, то там вже взагалі пишуть, ви що, на що, вже ж цифри змінили, вже ж все, амінь, більш нічого не потрібно. Як? Що я побачила? Коли ми писали новини про цю журналістську ініціативу змінити щось на меморіалі загалом, коли я дивилася ваші сюжети, я бачила багато таких коментарів про не на часі, про навіщо, про це історія. Але цього разу, після цього свого тексту, я вже таких коментарів під ним не бачила. Я не знаю, чи це випадковість, але от мені хочеться вірити в те, що ми все одно, ну, от є якийсь результат нашої роботи в тому, що ми, ну, більше пояснюємо людям. От, власне, ну, це так якось гріє серце, що, можливо, все-таки вдасться пояснити. Зрештою, війна триває, і чим більше лиха вона приносить, тим, напевно, менше хочеться говорити про те, що не на часі. Ну, от, власне, під цим текстом я таких коментарів не бачила, і це мене дуже тішить. Але, можливо, просто не насмілюються ті, хто так думає, уже не насмілюються це писати. І це теж добре. Така журналістська біль, мені подруга розповідала про те, що вони зробили матеріал про перехід УПЦ в ПЦУ. І наступного дня до них телефонує прихожанка цього храму і каже, що через вашу статтю священник наш до Росії їде. Ви взагалі нормальні, якби ви про це не написали, все б у нас було добре. Тобто, людину, пересічну прихожанку храму, не турбує те, що священник не там перейшов, чи ще щось таке. Тут вже його справа, те, що він їде в Росію після цього. А її турбує те, що от журналісти про це написали. Або, знову ж таки, дуже багато коментарів. Десь там ви дуже багато цьому приділяєте уваги. Знову ж таки, тут ми говоримо, що треба дуже багато про щось говорити, аби достукатися до людей, а з іншої сторони люди кажуть, ну ви, напевно, заангажовані. Як от цю межу, як її от відчувати? Єдиний такий коментар, який я отримала після цього тексту, це про те, що чому ви запитали думки людей, які колись були комуністами або були там при партійних органах, а ви нічого не запитали рухівців. І от теж я от думала про цю межу. Моя думка, нам своє робити і у нас свої цілі, свої задачі, ми повинні їх бачити чітко. І в такий час, який зараз відбувається навколо, просто йти до цих цілей і не зважати. Тому що, ну, оця толерантність, якось вона дається в знаки і не завжди грає на користь нашій країні. Коли, особливо, якщо говорити про церкву, але в тому числі, якщо говорити про такі складні історичні питання. Це відомий факт, у нас є одна така цікава група в Фейсбуці, так, Луцька, і там така цікава команда була шанувальників червоної луцької історії, які дуже цікаво реагували на тексти мої, наприклад, про історію Паші Савєлєвої, так, якось мені вдалося натрапити на жінку, яка розказувала, що її родичку вбили замість Паші Савєлєвої. Ну, або ще на якісь от такі от теми, які, власне, пов'язані з історичною правдою нашою місцевою. Ці люди завжди заперечували, аргументували, можливо, навіть не войовниче, а так трохи навіть толерантно, обережно, про те, що не на часі, про те, що я не знаю всієї історії, про те, що нам не варто цих тем піднімати. Власне, зараз, коли ми дізналися, ну, про те, як ці люди справді впливали, да, один з них ракети на Луцький аеродром благословляв, образно кажучи. Ну, я розумію, що це
все треба було просто пропускати повз вуха, не реагувати на ці коментарі і вперто робити своє. Починали з меморіалу і хочу закінчити меморіалом. Що, на ваш погляд, там має бути далі? Які зміни потрібно далі там реалізовувати, аби от він вже не був ні радянським, ні російським, а от нашим українським меморіалом? Найперше, мені здається, треба зняти зірку Орден Перемоги, яка увінчує цей російський штик. 84-літній оцей чоловік, так, він взагалі вважає, що ми маємо зрізати, зменшити той штик, просто щоб цей символізм російський зняти. Не знаю. Мені здається, що ми давно мали би зняти цей Орден Перемоги будь-якою ціною. Навіть ціною руйнувань якихось цього меморіалу. Їх все ми можемо виправити, поправити. У нас є кому це зробити. Я не знаю, чому це не зробили принципово до 9 травня. Мені це дуже болить. Мені здається, тут, на Західній Україні, на Волині, ми це мали зробити найперше. Друге, що мені вважається за доцільне, якраз зробити, це от саме поставити табличку про те, з історією про це місце. Наступне, нам все-таки треба віддати належне історії. Я не кажу полякам, я кажу історії. І просто поставити десь на території, знайти місце на цій території, на якийсь хрест, який би вшанував і нагадував про те, що тут були могили поляків, в тому числі польських воїнів. Не треба цього боятися, у нас там стільки різних меморіальних якихось місць, пам'ятників, що з різних часів і з різних епох, що вже настав час просто впорядкувати це місце і надати йому якогось змісту свого українського. Ми цю роботу почали, міська рада, наскільки я знаю, цю роботу хоче зробити і декларує, що вона її почала. Я надіюся, що це не просто декларації і що це буде продовжуватись. І для цього не треба буде голосних якихось постів у Фейсбуці чи якихось журналістських ініціатив і подавати якісь петиції і проекти рішень. Мені хочеться, аби ми цього всього не робили, просто робили свою роботу журналістською, писали тексти і знімали сюжети. А люди, які мають робити, навести порядок на меморіалі, просто це зробили. І щоб ці тексти і сюжети були про зміни на меморіалі. В першу чергу про абсолютно цей великий орден, який там досі стоїть. І, думаю, муляє око багатьом людям. Але коли я людям кажу, що над нами, над Луцьком, Кремль і СССР, вони не вірять, вони йдуть, фотографують, переглядаються і справді бачать ці чотири букви. Тому я хочу, щоб всі побачили оці чотири страшних літери, які досі над нами висять. І мені здається, це наше сумління, наш моральний обов'язок їх звідти зняти. Сподіваємося, що це буде в найближчий час. Дуже дякую за цю розмову. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Хочу нагадати вам, що гостею студії була журналістка Олена Лівіцька. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна.